любіть дітей своїх, любіть. Плекайте душу, кожну мить. Добром наповнити їм серця, і це в майбутньому озветься. Бо від любові квітнуть діти, серця маленькі, наче квіти. Яким потрібна знову і знов у сонця промінець любов. Душа дитяча, наче річка, ще й не глибока і невеличка. Не забрудніть її ви горем, і річка стане справжнім морем, в якому, мов, грайливі хвилі, дитячі мрії, чисті й милі. І кольорові добрі сни, ти в них дороси зазирни. Їх роздивись гарячим серцем, і це в майбутньому озветься.